Слава Ісусу Христу! Сьогодні нам випала така велика честь зустрітися з 52-ї бригади з нашим капеланом Володимиром і змогли привезти от з пастором Сергієм сітки, генератор, гроші, 7 дронів, харчі, також аудіобіблії для того, щоб хлопці могли слухати Слово Боже і приймати силу, віру, яке через нього приходить. Пане полковнику, дуже вам дякую, дуже дякую за те, що ви захищаєте Покровський напрямок. Хай вас Бог благословить, завжди за вас молимось. І хочу вам сказати, що кожен день вже почти тисячу днів, з 10 до 12 нашій церкві ми молимося за наших пасторів. Разом віримо в перемогу, віримо, що Бог на нашому боці, що він будував і супроводжує наших військових. Ще раз вам дуже дякую, хай вас Бог благословить. І хочу сказати на Бога. Від імені 102-ї окремої єгерської бригади, я хочу подякувати вам за допомогу, яку ви нам надали. Матеріально, найбільше я хочу вам подякувати за ту духовну допомогу, духовну поміч, за ті молитви, які ви до Бога звертаєтеся, за наших воїнів, не тільки за воїнів нашої бригади, за всю нашу державу. Ваша підтримка, в першу чергу, духовна, вона неоцінена. Ми вам дякуємо, вам дякуємо тим, хто з вами. Моліться, будь ласка, за Україну, за нашу країну, за всі. Дай нам Бог перемоги. Я хочу вам вручити до дивної бригади, брати нашої бригади, щоб це друга окрема єгерська бригада. Слава Ісусу Христу! Слава на віки Бога Святого! Дякую, дуже дякую. Дякую вам, Боже, за захист України і чорнобильців. Боже, ми приходимо до тебе в цій молитві, і ми просимо Господь благословити нашу воїнів, нашу армію. Ми зараз молимося за 152-ту бригаду, за пана Юрія, за командира. Ми просимо, дай йому мудрості, Боже, в управлінні бригади, в управлінні. Благослови кожного офіцера бригади, кожного сержанта, кожного солдата, Боже. Збережи кожне життя. Ми просимо, постав свою армію. Хай тобі надприродний захист буде. Сила твоя відновляється. Дива, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, що ти з нами, Боже, що Україна переможе. А ми дякуємо тобі за нашу землю, наш народ, за нашу армію. І всю славу від тебе. Амінь. В цьому місті станеться великий розгром російської армії. Благослови, ми віримо, ми віримо, те, що ти нам допомагаєш. Просимо Бога благословити для наших братів, для 110-ї, 111-ї, 109-ї бригади, для 152-ї бригади. Господи, Покровську, вон інститут розбитий. Це ж ДТК теж. Це ще до війни. Ну, до війни. Поліклініка. До війни ти маєш в виду ще 14-го року. Да. Згоріло тут щось з ним. Хотіли робити отаку. Так от центр виходить. Стоматологія, поліклініка. Все, центр. Парк. Возле исполкома парк. Ну пропустил. Тоже корпус получается этого института. А что за институт? Ну шахтные какие-то там, шахтные профессии много было. Угу. И вот
сначала же вот центральное здание разбили, а это уже корпуса. Корпуса побили. Вот прям возле семьи, бачите. О, семья тоже опустела, да? Да, вообще. А, ну тут здоровый был бы институт, да? Да, да. Это какие-то шахтные профессии, да? Дойдем до него, там центральная тоже разрушенная, прям дуже. Получается, смотри, это... книжки там, все, глянь, библиотека, наверное. Братья отключили Тарасу Григоровичу Шевченко Евангелие вместо Кобзаря. Вот. Ну, вот я Национальный Днепродонецкий университет разбитый, все там, вот такие дела, братья. Покровские у нас происходят.